звертаю вашу увагу, що в нас лише один законопроект про підтримку друкованих видань в Донецькій і Луганській області, внесений до порядок денного, який має шанси пройти, 8114. Але є більш ширший законопроект, 7291, ми його не виносимо, очевидно, що він якимось чином блокується. Там мова йде про те, щоб накласти мораторій на тарифи Укрпошти для україномовних видань друкованих. І це сьогодні наша єдина з вами можливість підтримати такі україномовні видання, газети українські, які просто вмирають. Тому що до вашого відома також вам розказую про їхні проблеми, зокрема з папером. В нас є монополіст поставок паперу в Україну з Росії. В нас російський монополіст і від нього всі українські газети. І ми з вами в контексті виборів будемо залежати, тому що фактично не диверсифіковані поставки паперу. Він дуже дорогий і єдиний спосіб підтримати газети – це хоча би накласти мораторій на доставку до споживача цих газет.